прямому ефірі новини. Вітаю вас. За минулу добу на Вінниччині 89 нових випадків COVID-19. Це на 15 більше, аніж учора. Загалом від початку спалаху в області 6063 випадки коронавірусу. За останню добу зареєстровано 3 летальних випадки. На тепер на Вінниччині маємо 116 смертей від ускладнень, спричинених коронавірусом. Майже 4 тисячі людей вже одужали. Нині хворіє майже 2 тисячі людей. Яка ситуація по районах, можете подивитись на цій карті. Це дані обласного лабораторного центру станом на ранок вівторка. За інформацією Департаменту охорони здоров'я та реабілітації облдержадміністрації, у 19 опорних лікарнях області станом на 29 вересня на стаціонарі з підтвердженим COVID-19 перебуває 352 людини, усі дорослі. Ще 361 людина, це 351 дорослий та 10 дітей, знаходяться у лікарнях з підозрою на коронавірус. Понад 3,5 тисячі випадків коронавірусу виявили вчора в Україні. Це майже на 1000 більше, ніж у неділю. 1797 людей одужали, 69 померли, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше хворих у понеділок було на Харківщині – 426 і в Києві – 416. Загалом від початку епідемії інфіковано майже 205 тисяч людей. Одужало понад 90 тисяч, а від ускладнень померло більш як 4 тисячі. І до інших тем. Більш як 700 вінничан подали заявки на безкоштовне обстеження газових мереж своїх помешкань. Про це Суспільному розповів директор технічної Вінницягазу Ігор Дорошенко. Безкоштовну послугу газовики надають тим користувачам, які за розподіл газу сплатять до кінця року, додає Дорошенко. Як часто потрібно проводити такі перевірки, Юля Вознюк розповість. Пішли, подивимося, там десь газ протікав, чи що. Пенсіонер Анатолій Яворський газовики веде до свого помешкання. Каже, на кухні, коли дружина готує їжу, відчутний запах газу. Уже декілька разів викликали аварійну службу, втім через деякий час запах чути знову. Зібою чути, навесні він почав чути. Приїжджали, вони дивилися, на щорчик дивилися і сюди дивилися. Кожен рік зимою 300 кубов нагорало, отак воно і горить. Будинку не чути, отак тут, вроді би, як... Проходить десь. Його міняли, приходили, бо там котел щось не робив. То дивилися хлопці і нічого вони там не справили. Яворський додає, газом користуються кожного дня. І їсти приготувати, і взимку опалити будинок. Про те, що за розподіл газу можна проплатити до кінця року і тим самим отримати безкоштовне обстеження газової мережі у будинку, почули по телевізору. Нема що лізти, полізеш, зірвеш, щось. Потім десь ніколи я не лізу до нього. Чи є витік газу, слюсар Анатолій Парнюкоза перевіряє за допомогою спеціального приладу та мильної води. Ось на цій газовій трубі Парнюкоза фіксує два витоки. Встаняємо виток газу до фільтра цього. І ось на виток газу був до відключаючого газового крану діаметром 15. Перевіряють і зовнішні газові труби. Тут теж знаходять витоки. Десь щось є, бачите. Зараз понесемо тоді. Ми перевіряємо різьбові з'єднання, крани на витоки, різьбові з'єднання на витоки. Тут було, скажімо так, три витоки. Цей газ, він легше повітря, збирається. Людина, скажімо так, прийшла першим ділом, що включила світло. Прийшло якесь коротке замикання, і газоповітряна сумішця вибухає. Безкоштовне обстеження газових мереж – це пілотний проєкт. За його результатами вирішуватимуть, чи впроваджувати безкоштовні обстеження в майбутньому, і чи пропонувати таку практику іншим регіонам, каже директор технічний Вінницягазу Ігор Дорошенко. Станом на сьогоднішній день до товариства звернулися близько 700 споживачів, які проплатили за розподіл природного газу до кінця року у вересні місяці. Більша половина заявок вже виконана технічне обстеження газових мереж. Тих, хто залишились невиконані, лише з погодження споживачів перенесені на виконання жовтня місяця. Якщо до кінця року ви не сплатите за розподіл газу, то таке обстеження коштуватиме від 200 до 400 гривень, в залежності від стану труб, додає Дорошенко. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, новини на Суспільному, Вінниця.
Музейних котів з приданим віддають у добрі руки. У Кризнавчому музеї Кицька Чорнушка привели 4 кошенят. Із них 3 дівчинки та 1 хлопчик. Смугастим розповідає працівниця музею Олена Ситник. Уже 2 місяці вони мають спокійний характер і гарний апетит. Кошенят віддають безкоштовно відповідальним господарям. З яким приданим віддають кошенят, Інна Галецька знає. Це Діана Сухова. Їй 19, вона студентка. Про котів у музеї дівчина дізналася із соцмереж. Тоді, розповідає, вирішила забрати до себе смугасту дівчинку. Додає, вже й придумала їй ім'я. Я думаю, що Лакі, я все життя мріяла про котенятко, але мені не дозволяли батьки. Але тепер я самостійна, проживаю сама і тому вирішила взяти котенятко. Окрім Киці, Діана отримує ще й придане від заступниці директорки музею Світлани Шароварської. Це наш путівничок, безкоштовні квиточки до музею, будемо раді бачити вас з вашою родиною. Ну і те, що він любить їсти. Вдень кошенята гулять по музею, а коли хочуть спати, залазять до корзини, розповідає працівниця музею Олена Ситник. За 2 місяці, каже, встигла прикипіти до пухнастиків. Має серед них і улюбленця. Йому вже й ім'я придумала. Це наш парень, звати його Сім'ян, Сенечка. І 2 дівчинки, красуньки. Ну, поки ми її імена ще не назвали. Ну, я думаю, може вже хазяєва назвуть їх так, як їм подобається. Всі кошенята, за словами Олени Ситник, мають спокійну вдачу і гарний апетит. Мешкають на задньому подвір'ї музею із мамою Чорнушкою. До руки воно так і не йде. Ну, погладити вона приходить, прям мазьохається, прям треться об тебе, що погладь мене. Зараз кошенятам шукають родини. Обирати, за словами заступниці директорки закладу Світлани Шароварської, будуть ретельно. Для майбутніх господарів, додає, підготували подарунки. Коти не звичайні, а музейні, розумні, гарні, веселі, цікаві. Приданим сталися наш музейний путівничок дуже гарний, безкоштовні квитки до музею, ну і харчування. У Кризнавчому музеї на свої родини наразі чекають хлопчик Семен та 2 дівчинки. Тим, хто вирішить забрати кошенят, звертатися до неї, каже Світлана Шароварська. Інна Галецька, Вадим Намчак, новини на Суспільному, Вінниця. І наразі це вся інформація на цю годину. Більше розкажемо в інформаційній програмі «Сьогодні головне» о 19:00. Не пропустіть.